Вихідними на черкащан чекає особливий баскетбольний матч. Вже цієї суботи наша команда «Черкаські мавпи» зустрінеться з Тернополем. Матч мавпи Тернополя обіцяє бути цікавим, адже це протистояння сусідів по турнірній таблиці. І черкасці, і їхній суперник стартували не дуже вдало у чемпіонаті, тому кожна наступна гра має важливе значення для обох. А особливо зустріч із сусідом, рівним за класом суперником. Детальніше на цю тему ми говоримо з гостем студії. Це головний тренер баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Максим Міхельсон. Пане Максим, вітаю. Здравствуйте. Вже цієї суботи наша команда зустрінеться на домашньому паркеті з Тернополем. Могли б розказати кілька слів про те, як взагалі відбувається підготовка і яка атмосфера в команді тренерського штабу? Ну, атмосфера у нас завжди прекрасна, завжди робоча. В цьому відношенні нет никаких вопросов ни к игрокам, ни к тренерскому составу. Все всегда на высоком уровне профессионализма. И тут, как всегда, рабочий боевой настрой. Вот, готовимся, конечно, сейчас это очень важный матч. Мы наконец-то прервали свою пятиматчевую серию поражений, сильной, хорошей победой в Кровом Роге. И, конечно же, при родных трибунах хотим закрепить это еще одной победой. Тому більше, ніж серйозно відносимося до цієї гри. Ну і повертаючись до теми не надто вдалих матчів, як все ж вдалося налаштувати команду для того, аби вибороти перемогу у матчі з Кривбасом? Ви знаєте, я ще перед сезоном відмічав, що в цій команді дуже-дуже великий характер. І в цей раз вони в черговий раз це показали. Тому що у нас була не просто п'ятиматчева серія підряд поражень, у нас була четверта гра за 9 днів. Команда была уже, скажем так, на пике своей усталости, утомления и физического, и психологического. И тем не менее, нашли в себе силы, переломили. Тяжелый был матч в Кровом Роге, переломили этот матч, одержали победу. И как бы насчет того, что да, насколько нагрузка и утомление было у игроков, как только мы вернулись из Крового Рога, в принципе, в лазарет ушли 5 игроков, 4 с простудными заболеваниями, да, и Саша Кольченко, там, воспалительные процессы в колене, там нужно было дать ему сейчас несколько дней отдохнуть и провести определенные медицинские процедуры. Вот, поэтому как бы сейчас вот работали эти дни без 5 игроков основного состава. Ну, надеюсь, что все ребята выздоровят и будут уже к игре с Тернополем готовы. До черкаських мавп приєдналося кілька нових гравців. Наскільки швидко і наскільки якісно їм вдалося адаптуватися в новому колективі? В принципі, процес адаптації ще не завершен. Це той процес, в якому потрібно час і намного більше часу, ніж було у нас до сьогоднішнього дня. Але з кожним днем нові ігроки адаптуються все краще і краще. Взаємопонимання і взаємозв'язь з ігроками, з партнерами по команді, з тренерським составом налажується. От. Понятно, що для цього потрібно ще не один день, але в цілому краще, ніж було на минулій неділі. Можливо, ви хотіли б запросити фанатів на трибуни власного паркету цієї суботи? Маєте таку можливість? Так, звісно. Завжди грати в нашому залі, в рідному залі, в Черкасах. Это огромное удовольствие для игроков, для тренерского состава. И наши фанаты, наши болельщики – это всегда шестой игрок. Те люди, которые заставляют нас двигаться вперед, не останавливаясь в любой ситуации. Конечно, приглашаем наших болельщиков, наших фанатов поддержать нас в эту субботу в Дворце спорта «Будивельник». Мы дадим бой, уверен, вам будет на что посмотреть. Приходите, ждем вас. Дякуємо за продуктивну розмову. Бажаємо вам успішної гри цієї суботи. А я нагадую глядачам, що гостем студії «Віка новин» був головний тренер баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Максим Міхельсон.